Ну а в самих бойовиків військовий переворот. Центр окупованого Луганська оточила бронетехніка та люди з автоматами, снайперськими гвинтівками та гранатометами. Озброєні в балаклавах без розпізнавальних знаків. Вони перекривають центральні вулиці, адміністративні будівлі, так зване Міністерство внутрішніх справ, будівлю адміністративного суду та нікого не пропускають. Жоден з ватажків бойовиків ситуацію не коментує. Однак, за повідомленням російської преси, автоматники відмовилися виконувати наказ начальника луганських терористів Плотницького залишити центр міста. Варто зазначити, сталося все після того, як вчора Плотницький звільнив з посади фейкового міністра внутрішніх справ Ігоря Корнета. Війна між ватажками триває вже не перший місяць. У соцмережах пишуть, нині в місті готуються штурми урядових будівель та арешти керівників псевдореспублік. Для меня непонятна цель прибытия этих людей. Попросили объяснить их действия. На что они сослались, что у них приказ из Министерства внутренних дел, значит, блокировать данную улицу, не пропускать, не выпускать никого. Представляться они отказались.